вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 10 учні молодших класів навчаються при температурі 13-14 градусів. Про це нам повідомила голова батьківського комітету 2-го А-класу Тетяна Цвікович. За її словами, проблеми з обігрівом класів розпочались з початком опалювального сезону. Батьки всі обурені, дітей вдіваємо тепло. Неодноразово ми зверталися, вже минулого року писали заяву директору, збирали підписи батьків. Ну, реакції ніякого, нічим не відреагував ні директор. Протягом літа, коли можна було якось цю проблему вирішити, ніхто цим питанням не займався. Зараз, коли почались на вулиці морози, ми приводимо дітей в школу. Кожного ранку, от я з самого ранку приходжу на годинку 8:05, тільки в цей час починають спускати повітря, відкривають вікно, випускають воду. Це відбувається кожного ранку в 8 годині. Батареї холодні в класі. Після того, коли їх спустять, ну, хвилин 10-15 погріють, далі вистигають знову. Проблема з'явилася з опаленням не вчора. Вона з'явилася ще 5 років тому. То одна батарея відключалася, потім дві. Постійно батьки зверталися до адміністрації. Адміністрація свого боку, що вони можуть зробити на своєму рівні, вони нам допомагають. Але їхніх коштів, ресурсів і можливостей не вистачає. Коли приходять діти до школи, температурний режим 13-14 градусів на 8 годину ранку. У нас в класі дуже холодно. І нам вчителька включає 3 рази, або 2, включає всяких відео, щоб ми грілися. І на перервах каже, що ми бігали, але не так, щоб нікого не вбивали. Наразі над матеріалом працює наша кореспондентка Любов Гадомська. Тож детальніше про ситуацію у Тернопільській школі номер 10 дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Сьогодні близько 11-ї години на виїзді з Тернополя у напрямку Збаража зіткнулись 2 легкових автомобілі марки Volkswagen Passat і Ford Transit. Загиблих і травмованих внаслідок ДТП немає. На місці автопригоди була Любов Гадомська. Ми знаходимося на виїзді з Тернополя у Збаразькому напрямку. Щойно тут сталася дорожньо-транспортна пригода. Наразі на місці події працює поліція. Учасники ДТП і працівники поліції давати коментарі на камеру відмовились. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, до 16-ї години у селі Новоставці Бучицького району, у селі Шимківці Збаразького району, у селах Почаїв, Діброва, Мала Андруга Кременецького району, у Галущинцях Підволочиського району. До 17-ї години світла не буде у селах Бодаки і Колодне Збаразького району, у селах Озерна, Білоголови, Кобзарівка Зборівського району, у Молодкові Лановецького району, у Мирному і Гнильчому Підгаєцького району, у селах Хмелівка, Струсів і Котузів Теребовлянського району і у селах Підгайці і Новостав Шумського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. До Дня Збройних Сил України, який відзначають 6 грудня, сьогодні на Миколинецькому кладовищі у Тернополі відбулась поминальна панахида за українськими бійцями. Про це повідомила пресофіцер обласного військового комісаріату Олена Величанська. За її словами, на Миколинецькому кладовищі поховано 18 бійців, які загинули на сході України. Участь у панахиді взяли ветерани АТО і сім'ї загиблих. Мій син Трух Володимир Володимирович, боєць 80-ї аеромобільної бригади, загинув страшною тяжкою смертю в аеропорту в 22 роки. Це для мене дуже болісно, це для мене дуже болюче. Це була надія моя опора.
Але я пишаюся своїм сином, я гордуся, що я виховала такого сина, славного патріота своєї держави. Він пройшов весь Майдан з початку до кінця. Він вірив, що держава буде вільна, що держава буде незалежна, що все буде добре. І все воював. І казав, я тут за вас, і щоб ви жили краще. Я тут за свою країну, бо я хочу тут жити, це моя країна. Тут лежать мої побратими, які загинули в 14-му році, звільняючи Україну від... Вже тоді ми знали, що ми воюємо з Росією від московського окупанта. Прийшов шанувати їхню пам'ять. Вони загинули на Веселій горі, їх розстріляли просто на дорозі. Близько 40 чоловік тоді загинуло, бійці Вайдарової 80-ї бригади. Такі новини на цю мить. Більше про події в області. О 17-й годині вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.